Так, друзі, всім привіт! Я сьогодні написала текст, я хочу з вами поділитися. Я хочу, щоб він був не тільки в письмовому варіанті, а я хочу, щоб він був ще й в варіанті такому, коли я вам це прочитаю сама. Нерідко так буває в житті, це я вже читаю, коли людина працює. Я сьогодні його написала, просто це був такий тупік моєї душі, крик душі, так скажемо, не знаю, як це називати. І я просто хочу поділитися думками. Нерідко так буває в житті, коли людина працює на тій чи іншій роботі тільки через те, що це приносить гроші. І такого є багато. Нерідко наші близькі або рідні радять нам вступати туди і туди, робити те і те. Але головне питання – чого ми хочемо? Де наші цінності та інтереси? Той розвивається та досягає успіху, хто робить те, що любить. А як знати, чи ти працюєш на тій роботі, яка дійсно відповідає твоїм цінностям та справжнім інтересам? Бо можна бути ким завгодно, професій є багато, і можна пробувати все. Та у тому пробуванні можна загубити себе. Як знати, хто ти? Як знати, чим ти насправді хочеш займатися? І якщо ви хочете це знати, дайте відповіді на ці короткі запитання. Це займе дуже мало вашого часу. І тут треба писати в цьому... Можете його отримати безкоштовно. На які теми? Напишіть мій інстаграм. Оля Вісімторська. Буде посилання на всі соцмережі під цим відео. На які теми ви дивитесь фільми чи серіали у вільний час? Що ви читаєте у вільний час? Переглядаєте в інтернеті? Які це теми та з чим пов'язані? Під час виконання чи дії чогось ви відчуваєте прилив енергії та піднесений настрій? Що це? Можна дописати, зараз допишу. Які люди вас надихають, їхні риси характеру чи конкретні особи, назвіть їх. Що ви робите або робили, або хочете робити та відчуваєте, що не дарма живете, що це дає користь іншим. Буває так, що в голові наш розум нам дає різні варіанти заробітку. І на цьому дійсно можна заробити. Тобто, якщо це розвивати. Але є ситуації, коли є просто ви і тиша. І що тоді вам хочеться робити? Коли не треба думати, чи це дасть гроші, чи не дасть. Воно просто є, і вам подобається це робити. Ви відчуваєте радість та легкість. Цей метод підійде тим людям, які вже мають роботу. Вона їм приносить гроші, але ви хочете переконатись, чи вона дійсно є вашим покликанням, чи ні. Підійде випускникам шкіл, які не знають, чи вірно обрали навчальний заклад та сумніваються у виборі професії, яку можуть обирати під впливом батьків або оточення. Підійде людям, які вже мають кар'єру, але прагнуть розвитку, чогось нового і хочуть почути себе справжніх, зрозуміти глибоко свої істинні бажання. Підійде для тих, хто шукає себе. Ми можемо вибирати, ким бути, і все можемо робити, і всього навчитись. Але є ми як душа, яка має свої нахили та енергії. І вона чогось хоче, їй щось цікаво, але вона ніяк не може знайти себе, зробити цей вибір. Мене мучило це питання. Як створити щось, що допоможе людям визначитись із конкретним напрямом своєї діяльності? Це можна використовувати і в бізнесі, як вибір своєї ніші. Бо нерідко люди вже мають бізнес, його розвивають, але немає продажів чи щось не йде. І відповідь ховається дуже глибоко. Людина робить не те, що дійсно сама хоче. Я живий приклад цього, так? Я навчаю польською, за освітою викладач польської мови. Хоч ніколи я навіть не думала, що хочу вступати на польську філологію. Це вийшло випадково. Так, я знаю цю мову, це мій хліб, але чи це те, в чому я дійсно хочу розвиватись? Ні. Відповідно, там не йде наша енергія. І рано чи пізно я, якщо все робиться від розуму, приходить глухий кут. Так чому ж я досі займаюся польською? Бо бачу, що це реально допомагає людям. Економить час та гроші. Саме тому я розповідаю про відеоуроки. Тільки через це. Так вже сталося, що мій метод працює. І я вже якби відчуваю відповідальність, що неправильно буде таке закопати і не просувати. Коли ви робите те, що любите, там ніколи не буде глухого кута, як в мене сьогодні. Ніколи. Бо вам завжди буде цікаво. Ключове слово. Цікаво. Глухий кут в мене з польською мовою. Хоча це працює, але не моє покликання. Дайте відповідь на чергове питання. І тут треба писати, що вам цікаво. Інтерес. Мені цікаво. Напишіть відповідь на це питання, і я напишу разом з вами. Давайте писати. Мені цікаво досліджувати людину. Це я про себе пишу, так?
І щоб кожного разу це були різні люди із своїм унікальним характером, інтересами, поглядами, долями, енергіями. В натальній карті, в дизайні людини, в інших езотеричних напрямках, які я знаю. А я знаю багато. А чому? Тому що мені це цікаво. Мені цікаво розгадувати людину як ребус. Якщо мені запропонують обирати, чи провести заняття з польською, чи поговорити з людиною про неї, про її душу, внутрішній світ, проблеми, я виберу людину. Я виберу свій істинний інтерес. Напишіть, що хочете ви. Що оберете між чим? Напишіть це. Напишіть ту роботу, яку ви виконуєте, і те, що б хотіли. Ви одразу ж відчуєте притік енергії. Якщо у вас депресія, глухий кут, то це означає, що ви робите щось від розуму. І куди гірше, робите те, що не любите. Якщо ви думаєте, що зробити, щоб заробити гроші, ви вже йдете у невірному напрямку. Якщо ви боїтеся кинути роботу, яку насправді не любите, ви вже йдете у невірному напрямку. Ви ставите себе і свої бажання на останнє місце, бо є страх. Що буде, якщо не буде грошей? Якщо не буде за що жити? Якщо не буде за що купити їсти? Ви обираєте не себе, а страх. Ви закриваєте себе в пастку розуму ще на кілька років. Коли людина не розвивається в улюбленій роботі, вона свій біль та гнів виливає на інших та починає чіплятися до оточення, держави, заздрити. А все тому, що сама собі не може зізнатись, що з кожним роком віддаляється від своєї мрії жити так, як вона хоче. І найголовніше – робити те, що хоче. І настільки губить себе, що з роками взагалі не знає, хто вона та чого хоче. Коли ти робиш улюблену роботу, весь світ перестає існувати. Ти не напружуєшся, ти не придумуєш щось, щоб продати. Воно продається саме собою. Твоя робота стає твоїм життям. Ми одразу помічаємо людей, які себе знайшли. В них горять очі. Вони щасливі, вони дбають про своє тіло і душу, бо їм є заради чого жити. Вони мають ціль. Ціль, заради якої живуть. Як тільки у вас вмикається розум і каже, як заробити грошей, ви на крок втікаєте від свого покликання. Чергове завдання. Опишіть, яка ви людина, на вашу думку. Пишіть, я зроблю те ж саме. І я пишу. Яка я людина? Я думаю, що я добра. Дуже добра, деколи аж занадто. А ще я людина, яка бачить потенціал іншої людини, яка бачить шляхи розвитку. Я не бачу себе людиною, яка навчає мов. Я не бачу своєї кар'єри як лінгвіста. Мені не цікаво. Там моя енергія йде вниз. Мені це не цікаво. Деколи мене це навіть дратує, бо я тягну за собою польську як хвіст із минулого життя, де я зробила невірний вибір. Бо це не було моє рішення. Моя душа цього не хотіла. Не хотіла і все. Але польська дуже змінила моє життя. Я тотально змінила погляди на все. І я тут живу, в Польщі, багато років. Я не знала, хто я. Довго не знала. Шукала, як ви, своє покликання. Довго шукала. Але я пам'ятаю, як я з дитинства любила спостерігати за людьми. Якби дивилась на світ, як за скляним вікном. Бачила всіх, але не бачила себе. Та хто ж я? Коли ти ціле життя живеш, як робот, і слухаєш когось, чекаєш, коли хтось скаже тобі, як жити, ти врешті втрачаєш себе. Це зробила я. Психологія, філософія настільки війшли в мене, що я не могла зрозуміти, хто я. Яка я. Лише інші люди могли якось щось про мене сказати. І я впитувала кожне їхнє слово. Але яка я? Хто я? Що мені подобається робити? Все і нічого. Я чітко не бачу себе в практиці. Шити, вишивати, в'язати – то не моє. Я люблю працювати з інформацією, яка практично допомагає людям, працювати з душею людини. Я відчуваю енергії, емоції, думки. Я можу підтримати, підказати, скерувати, змотивувати. Я відчуваю, що коли як сказати, що може бути цікаво. Це так, якби лише ти бачив всі кольори і знаєш, якого
знаєш, кого яким кольором домалювати. Я вмію влучно підбирати слова, так, що аж в саме серце. Я, наче людина-сканер, показую людям їх зі сторони. Те, чого вони не бачать. Я направляю людей до себе справжніх. Читаю вам паралельно редагую, бо ще знайшла помилки, писала в потоці. І це ще раз показує, що я обрала невірну професію. Я вступила не туди, куди хотіла. Я маю дуже добру інтуїцію. Я бачу потенціал іншої людини, її таланти. І от бачу, що людина має талант психолога. І потім виявляється, що вона пішла вчитися на психолога. Якби економлю людям їх час та видаю інформацію про них самих, якби щитую її і можу відповісти на людські питання, я знаю версії відповідей на них, я можу позбирати людські душі як пазли і поскладати, можу розгадати код людської душі, яка приходить до мене і побачити цілу картину. А що можете ви розповісти про себе? Що ви любите робити у вільний час? Я теж відповім на це запитання, і ви пишіть. Мені найперше хочеться вімкнути якийсь хороший фільм, духовний, душевний, добрий, про сенс життя, та зануритись в нього. Що знайшла помилку? Найперше хочеться вімкнути, вже одразу зредагую, який. Коли пишу, навіть не дивлюся, просто букви скачуть. Прожити разом з героями їх трансформацію. Трансформацію – ключове слово. Прожити її. Мені подобається бачити в людях рух та розвиток. Я не можу без цього. Будувати щось нове, підказувати, любити, мотивувати. А ви? Ви інші. Які ви? Який код душі у вас? Хто ви? Напишіть. Уявіть, ви знову сидите в інтернеті з телефоном і куди в інстаграмі ви зайдете, на чий профіль, за ким вам подобається підглядати, що вам цікаво. Мені подобається спостерігати за щирими людьми, за тими, в чиїх очах я бачу місію, свідомість, які розповідають про душу і тіло, про харчування, про те, як побудований світ. Ті, які допомагають людям знайти себе. Чи не це є і в мені? Це є мною? Мені подобається говорити з людьми та допомагати їм знайти себе. Зізнайтеся собі в тому, в чому так довго не могли. Запитайте себе, чого хоче ваше серце. Розряджається вже телефон. А якщо вам важко визначитись, і ви заплутались у ваших думках та гіпотезах, завжди є підказки. Зокрема, коли я шукала себе, моя дорога до себе почалася з консультації, з пошуку себе. Я зрозуміла свої істинні цінності та інтереси. Цю консультацію я згадую досі. Це було початком. Потім я пішла навчатись коучингу. Мені було цього замало. Я пішла вчитися астрології, потім хорарної, дизайну людини. Я збирала ключі до розгадки місії душі по крупинках і створила з цього цілий комплекс. Поєднала свій метод письма від руки із коучингом, психологією, езотерикою, моїм баченням світу. І найголовніше, це все працює. Той досягає успіху, хто вибирає себе, улюблену справу, просто живе і робить те, що любить. І повірте, те, що дійсно ваше, буде з вами ціле життя. Там не буде такого, що сьогодні я заробляю цим, завтра іншим. Ви чітко зрозумієте, хто ви. Нерідко нам це важко зрозуміти, а іншій людині це очевидно. Саме тому, коли я почула про себе те, чим я є сама, я страшенно зраділа. Пам'ятаю, як вийшла з кімнати і просто стрибала від радості. Подавно це я в собі носила. Я хочу стати психологом для дітей та дорослих, стати мостом для порозуміння, показати, як живуть та мислять дітки, та чому вони не знаходять розуміння зі сторони батьків. Бо всі ми граємо ролі, а треба бути собою. Не боятися показати свою істинну суть. Саме це я і роблю. Я маю всі інструменти, які допомагають людям змінитися, ну і вивчити польську мову. І я завжди за результат. Це для мене важливо. Я не люблю обману, маніпуляції, ні, я за щирість. Я за те, щоб таким ставав світ, ставав собою, повертався до себе. Я хочу зробити цей світ кращим, тому я починаю з себе. Не треба дивитися, що хтось успішний, розвивається і гнатися щось комусь доводити. Треба почути себе і зрозуміти місію своєї душі.
А може ваше покликання бути хранителькою домашнього вогнища? Ви цього хочете і нічого з цим не можете зробити. І це нормально. Світ наділив нас різними завданнями, різними енергіями. Ми всі учні у цій школі життя. Саме тому ми всі шукаємо своє місце. Ми не хочемо просто їсти і спати. Ми відчуваємо в собі надможливості, силу та потенціал. Ви це чуєте на інтуїтивному рівні. Ми хочемо розгадати місію душі. Ми хочемо ділитися з людьми своїми талантами. І це вірна дорога. Жити і робити те, що ти любиш. Це найголовніше. Без реалізації людина гине, як квітка без сонця, повітря, води, землі. Саме стихії нам цьому допомагають та наділяють нас силами. Я можу показати вам вашу силу, ваш потенціал та місію душі. Нічого не зміниться без ваших дій. Нічого. У вас є замок, у мене ключ. Чи увійдете ви у світ чистого серця? Вибір за вами. Після того, як я прочитала чоловікові цей текст, він сказав, що я переплюнула саму себе. Друзі, найважливіше – то підтримка та добре слово. Коли я питала його за цими питаннями, хто його надихає, він сказав, що Оля Торська. І таке почути від свого чоловіка було найбільшою приємністю. І зразу, це вже не читаю, просто згадалося від мене, коли я не знала, що моя мама мене любить. І я бачила, як вона турбується про мене, але для мене важливо саме було почути в розмові «Олі, я люблю тебе». Щоб вона прийшла і обійняла мене. Це було для мене важливіше, ніж мити посуд, замітати, прибирати, прати і так далі. І коли я це почула, щось всередині мене змінилося. Я почула, що вона мене любить, дійсно. Тому ми нерідко недооцінюємо слів і розмови, яка може бути цілющою. Тому що за допомогою слів спілкується душа. Повертаюся до тексту. Появляється такий його мотивую, і це ще раз доводить, що ми змінюємо себе і змінюємо світ. Ми своїми енергіями здатні впливати на світ. Я знаю це, і це дуже важливо. Я хочу мотивувати кожного з вас на зміни та показувати, що все можливо. Одне слово батьків може змінити людину, тому частіше кажіть дітям, що ви їх любите. Ці слова дають крила. Хваліть, любіть, даруйте своє тепло та любов, бо цього так не вистачає. А якщо потребуєте дозу мотивації чи доброго копняка, пишіть мені в мої соцмережі. А якщо вам цікаво, у мене є цілий канал з моїми книгами. Там всі зібрані книги, які я написала. Вся інформація на моїй соцмережі буде в описі під цим відео. Дякую вам за те, що дослухали. Дякую, що були в цій подорожі до себе. Цей текст для мене дуже особливий і цінний, тому що я згадувала, тобто в житті своєму я вже була в такій ситуації, коли я майже починала діяти, тобто ця моя правдива енергія відкривалася в мені лише в критичні моменти. Правда ж в нашому житті, коли нам кажуть, там вам залишилося жити лише місяць, два і три, чи ще щось, ми відчуваємо, що ми маємо цю силу і починаємо змінювати харчування, зцілюємо себе. Давайте не чекати такої критичної точки, щоб ми починали діяти. Я пам'ятаю той момент, коли в університеті мені якби не вдалося написати добре залік або якусь роботу, і від цього залежала моя стипендія. А стипендія для мене чомусь тоді була дуже важлива, тому що я бачила, що фінансово за допомогою стипендії я зможу допомогти своїм батькам. Відкрилося третє дихання, я пішла, незважаючи ні на що, а просто була дуже така тиха, несмілива. А тут раптом я пішла до викладачки, попросила, щоб ми переписали. І коли вона не погодилась, я не знаю чому, але я сказала, якщо ви не дозволите мене, мама, з хати вижене, якщо я не буду мати стипендії. Я не знаю, чому я тоді це сказала, але я досі це пам'ятаю. Напевно, в той момент це було дуже-дуже важливим для мене. І я згадую це, що такі моменти, коли я проявляла сміливість, ініціативу, відбувалися в моєму житті, коли була якась критична точка, коли я відчувала, що або зараз, або ніколи, треба діяти, виходу немає. Тому я кажу, все залежить від нас і від наших дій. Сьогодні я сиділа і черговий раз намагалася знайти, знаєте, домовитись з розумом і з душею. Розум казав, польська мова, ти повинна, але я розумію, що не там я ціла, моя істина суть не в польській мові, тому що я ніколи не хотіла на неї вступати. Моя душа хоче чогось іншого.
І я ніяк не могла зрозуміти, що воно завжди зі мною. Психологія, філософія, езотерика, розмови про душу, про пошук себе, про те, що потрібно жити і робити те, що ти любиш. А якщо ви не можете знайти те, що ви любите, так як я, є живий приклад людини, яка вступила на те, чого не любила, не хотіла. І я відчуваю, що моя місія – допомагати іншим людям зрозуміти свої істинні цілі та бажання та якраз розсекретити цей код душі. Мені це подобається, це відчувають інші люди. Тільки я одна ціле життя досі не можу признатися в собі до кінця з цим. Так, я веду польський блог, мені інколи хочеться так поділитися знаннями, якісь цікавими словечками, які мені трапляються. Саме там є оця площадка, та й люди кажуть, що це їм допомагає, економить час і гроші. Я тут відчуваю просто відповідальність, просто тверезо до цього ставлюся, що це просто мій навик, який я, як то кажуть, без нього не було б мене сьогоднішньої. Так, якби не польська мова, я б не переїхала в Польщу, не пішла б на консультацію з пошуку себе, не починала б на еміграції себе шукати і нарешті не починала б розуміти, де я справжня, чи я дійсно це люблю, а що я люблю. Саме тому цю книжку ви можете написати мені в приват і в Інстаграм і отримати її, і проробити її. Якщо ви хочете попрацювати особисто зі мною, я ж кажу, в мене є цілий комплекс, який вам в цьому допоможе. Всі інструменти для трансформації душі і тіла. Потрібно лише ваше бажання, так як в мене тоді рішуче заплатити. Тоді я заплатила останні 2500 гривень. Зараз така консультація коштує навіть 7000 гривень. Але я адекватно розцінюю фінанси людей, які знаходяться на такому етапі пошуку себе. І намагаюся будь-якими моментами допомагати людям нести в світ свій метод, себе, свою енергію і робити цей світ на краплинку кращим. Але цього ми не зможемо зробити, якщо ми не почнемо з себе. Я почала з себе. Тепер я чекаю тих, хто почує голос свого серця. І кому відгукнеться? Це все, що я кажу. Тому що ми всі єдині, весь світ наш дім. І ми всі, так скажемо, частинки одного великого серця любові. Дякую вам, що були зі мною.